Дістаємо ліхтарики та свічки. Днями в Україну повернулися аварійні відключення світла. А причина – дефіцит електроенергії через різке похолодання та російські обстріли. Чи готові були дніпряни знов сидіти у темряві? Запитаємо у наших народних експертів. Звісно, готові. Третій рік війна. У нас вже давно генератор вдома. Ми в частному секторі живемо. Вчора виключили, вдруг так неожиданно, без предупреждень. Не была готова. Фонарик есть, свечки есть, в принципе. Павербанк есть, зарядила. А там как получится. Да, вчера у нас это случилось. В графике мы не стоим. Выключили подряд два раза и надолго. Не были готовы, потому что надеялись, что все-таки летом будет полегче. Спасла лампочка с прошлого раза, которая пригодилась сегодня ночью. Ну да, конечно. То есть все какие-то приборы, какие-то фонарики, свечки, да, придется покупать, и спички тоже. Я працюю, так что мне светло, как раз, знаете, я пришла поспала и на работу. Мне есть что светло, что нема, война б закончилась, а то все нам... Мы готовы, потому что мы уже купили генератор, и нас это как-то так... Ну, мы все понимаем, что происходит в стране, из-за этого к этому относимся нормально. Так. Але, мабуть, ще більше готові, ніж минулого року. Тобто, я думаю, що цю зиму ми, я не знаю, як будемо переживати. Потрібно заготовлювати свічки, павербенки, генератори і багато всього іншого. Були готові, це не головне. Якби були всі живі-здорові, а так все нормально. Лампа є така накопичувальна, фонарики, підзарядка. Павербанк, все. Холодильник витримує за це время. Вимикають, і хай вимикають. Я готова.